треба налити сюди кип'яток, розмішати, закрити кришечку, настояти 5 хвилин і його можна вживати. Дуже зручно брати з собою на роботу, десь в подорож. Смачно і ситно. Мамусин суп швидкого приготування – один з продуктів, що готує Софія Римар. Ще в її асортименті – пастила, фріпси, льодяники з ізомальту, чаї, набори для глінтвейну, м'ясні джерки. Все з натуральних інгредієнтів. Займаюся цим 2 роки і почалось це з того, що у мами була сушарка і якось я своїм дітям зробила пастилу. Їм дуже сподобалось, і вони просили робити для них частіше. Потім пастилу, фріпси я дарувала знайомим. І мої знайомі так зробили перше замовлення, попросили зробити подарунок на замовлення. З цього почалась моя справа. Навесні 2022-го Софія доєдналася до групи жінок «Добро об'єднує». Разом вже приготували понад 30 тисяч порцій швидких супів для захисників. А півроку тому підприємиця доєдналася до проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» і отримала шанс розширити свою діяльність. В рамках проєкту ми надаємо комплексну підтримку жінкам, а саме психологічна допомога – це допомога, коли жінки працюють із коучем і досягають своїх цілей. Також ми допомагаємо жінкам підвищити їхні навички майбутнього, проводимо освітні заходи. І один із них – це саме бізнес-навчання, яке проводилося минулого року у листопаді. І в нас були представниці із 4 громад. В Олександрії проєкт втілюється Олександрійським гендерним центром за підтримки Пакт Україна і передбачає розвиток жіночих ініціатив. Софія Римар була активною учасницею нашої жіночої спільноти, жіночий консиліум Олександрія, і приймала участь майже в усіх заходах, яких ми проводили. Тож, коли з'явилося оголошення про навчання, було 36 заявок, серед яких 10 заявок з Олександрії. І саме Софія Римар спочатку ввійшла до 16 дівчат, які пройшли навчання, а далі до 4 переможниць. Софія отримала не лише знання, а й фінансову підтримку. Завдяки цьому придбала професійне обладнання на понад 80 тисяч гривень. Зокрема, професійна каструля для приготування пюре, для пастили, сотейник для приготування леденців і електрична плита. Також зараз забирають професійну сушарку і столомийку. Зараз підприємиця шукає приміщення для розміщення свого кулінарного цеху, що дозволить значно збільшити обсяги виробництва її продукції. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.